життя свого займаюся легкою атлетикою. 2 місяці я не міг вставати на ногу. Виграв той, хто був більше медійний. Треба попрацювати зараз, щоб заробити колись. Ми з Херсоні пробули десь тиждень, тим більше я військовослужбовець. Ми зустрічали колону з військовою технікою. Взяв лопату, вирівняв пряму в полі, продовжувати спорт або йти допомагати визволяти Україну. Всім привіт! Це «Легка розмова» – проект Федерації легкої атлетики, в якому ми розкриваємо важливих для України спортсменів і функціонерів спорту і говоримо не лише про їх досягнення, а й про світогляд і внутрішній світ. Мене звати Уляна Бренен, і сьогодні в мене в гостях містер стабільність наших стрибків у висоту українських, учасник та фіналіст Олімпійських ігор, двічі призер чемпіонату світу та багаторазовий призер чемпіонатів Європи Андрій Проценко. Андрій, привіт! Доброго дня! Я дивилася в твоєму рейтингу досягнень. Перша твоя медаль на міжнародній арені в 2007 році. Це був ще юніорський чемпіонат. Чемпіонат Європи, по-моєму. Так. 2007 рік. Це вже скільки? 17 років чи 18 з тих пір пройшло. І немає інтерв'ю в тебе на Ютубі. От я пошукала, чому? Чому немає? Чому так мало інформації про Андрія Проценко? Основна це із-за того, що я з Херсону, і більша частина всіх інтерв'ю – це Київ, а до Києва треба їхати. І не завжди у спортсмена є для цього час виділити на подорож, яка займе сутки, туди-назад, і раді якихось інтерв'ю. Я ходив на місцеве телебачення, але не зберігаються на Ютубі. Так, воно не зберігається, і це дуже рідко бувало. Ну ще знаєш, мені здається, коли якісь яскраві нові зірки, ти ж все-таки почав в той час, коли Ютуб ще не був таким популярним, і відео там, в принципі, ніхто туди не викладав і не знімав. А зараз, коли там нові яскраві якісь зірочки спалахують, в них беруть інтерв'ю, а ти якось весь час є, весь час ти періодично в призах, і ти як сірий кардинал, знаєш. І в тебе дуже цікава насправді історія, і сьогодні я би дуже хотіла нею поділитися із нашими глядачами. Розкажи, хто такий Андрій Проценко і як ти потрапив в легку атлетику у стрибки у висоту? Почну з моїх батьків, що вони не професійні спортсмени, вони професійно спортом не займалися. В дитячому спорті, як всі діти, їх батьки віддавали різні секції. Мої батьки працювали на підприємствах звичайними робітниками. Мною більш часу займалася бабуся, яка і відвела мене на секцію легкої атлетики. Перша секція в мене не була легка атлетика. Я спочатку ходив і на футбол, і на боротьбу. Я недовго туди ходив, бо мені не подобалося. А от на легку атлетику я спочатку бігав 300-400 метрів. Я десь півроку бігав. Мене побачив тренер і запропонував паралельно ще приходити на тренування стрибками в висоту. І от я рік потренувався там і там, мені сподобалося займатися стрибками в висоту. Це не такий важкий вид, як бігти на витривалість, тим більше для дитини. Прийшов, побалувався, легше, так, трошки підкупило, можливо, да. Плюс я азартний, я дуже любився конкуренцією. Я і в бігі намагався боротися, перемагати, але в висоті це виходило трошки легше, можливо. Ти з самого початку тренуєшся з одним і тим самим тренером, фактично. Я маю на увазі спочатку стрибків у висоту. Ніколи не думав там змінити тренера? Чи завжди тобі з ним було комфортно? Чи виникали якісь конфлікти за всі ці роки? Не знаю, ми як, мабуть, вже батько з сином постійно разом, і я не уявляв, що я можу тренуватися десь у когось іншого. Ми друг друга розуміли з полуслова, дуже завжди було легко працювати. Я думаю, як йому і як мені разом. Зараз виникали під час війни трошки конфлікти, бо в нього сім'я і в мене сім'я, і ми вже думаємо більше про сім'ї, але все вирішується, все можливо вирішити. А на якій підставі? Що, куди поїхати? Так, де бути. У мене маленькі діти, у нього доросліші, і за цього, плюс
Дітям треба десь вчитись, дітям щось треба робити. вчитися, розвиватися. І з цього важкувато. І тренуватися важкувато, і просто психологічно перший рік якось більш-менш було комфортно. Ми намагалися відволікти дітей від того, що відбувається. Плюс нас це теж рятувало, відволікало. А зараз ми вже розуміємо, що ми не можемо всього дати дітям. Ми не можемо їх навчати. Треба їм всьому. соціалізуватися. Треба їм соціалізуватися і вміти поводитись з іншими дітьми, бо не вистачає їм спілкування з однолітками. Я знаю, що в тебе дуже потужна особиста історія, пов'язана з війною. Ми до неї повернемося трошки пізніше. Я хочу все-таки поговорити про спорт, в якому ти скільки років сукупно? З 2001 року це вже 23 роки, якщо дитячий спорт рахувати, училище. Тобто це 2/3 життя, навіть більше виходить. Так, колись я ходив в 21-22-му, дітям розповідав, що я півжиття свого займаюся легкою атлетикою. Пропонував в школах, щоб вони теж приходили займатися, бо популяризувати спорт треба. Багато прийшло? Не знаю. Приходили діти займатися, але... До твого тренера чи ти до дитячих секцій? Для дитячих секцій ми давали брошурки з тими тренерами, які займаються. Тим більше легка атлетика у нас безкоштовний від спорту. По крайній мірі, у нас в Херсоні не треба було платити грошей. Що приходьте, займайтеся. Правда, умови мінімальні, але досягти високих результатів можна і при таких умовах. Зараз в Україні ще розвивається клубна система, за яку платити гроші треба, але це може свої якісь плюси дати в тому плані, що тренери самі закуповуватимуть там якийсь інвентар, на гроші батьків, це теж класно. Але це супер. Як багато спортсменів із тих, з якими ти починав, залишилося зараз в легкій атлетиці? Чи всі обличчя змінилися? Можеш назвати когось, з ким ти прямо супердовгий шлях пройшов? Саме довгий шлях – це Богданом Бондаренко. Ми завжди з ним в одному секторі. Богдан Бондаренко – це призер Олімпійських ігор. Він чемпіон світу, по-моєму? Чемпіон, призер чемпіонатів світу та Європи. Так, призер Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Він був 3-м, я був 4-м за ним. Таке прикре місце, це я пам'ятаю ці ігри. Нічого, все буває. Ти з Богданом весь цей час? Так, конкурувати ми почали десь в юніорському возрасті. Ще в юношах. У юношескому він 2.10, коли з результату 2.10. Коли я вийшов більш-менш на високий рівень, бо до цього в молодших юношах я займав постійно 8, 9, а от у дорослих юнаках вже створював конкуренцію. Олександр Нартов в той час був недосяжний, бо він стрибав по юнакам 2.28, але з Богданом Бондаренко ми конкурували. Він такий містичний зараз персонаж легкої атлетики, з'являється несподівано в секторі, і зараз він також готується до Олімпійських ігор, так, наскільки я знаю? Так, готується. Але в рейтингу ти вище? Я вищий, але все вирішує чемпіонат України. Якщо ти в рейтингу, то треба боротися на чемпіонаті України за путівку на Олімпійські ігри. Чого я тобі щиро бажаю, її здобути, але наче по рейтингу ти проходиш, хоча конкуренція у стрибках у висоту в Україні дійсно висока. Що ти відчуваєш, коли бачиш, як закінчують навколо тебе кар'єру люди, з якими ти 10 років разом тренувався в одному секторі або просто на одному стадіоні? Бувають різні ситуації. Хтось закінчує кар'єру із-за травми, хтось закінчує просто із-за того, що є у нього майбутнє десь в інше, то я за тих, звичайно, радію. А якщо за травм, це, звичайно, сумна історія, яка дуже часто трапляється в спорті. Це спорт, який видовищний, і за цього люди хочуть спостерігати, бо там є адреналін, там є емоції, і у кожного вони різні. І дуже класно, коли ти знаєш цю історію бекграунду. За всі ці роки, ти кажеш, деякі закінчують через травми. Скільки в тебе було травм за весь цей період, якщо їх взагалі можна порахувати? І через які такі найбільш кризові періоди тобі довелося пройти?
Ну, найбільші травми, мабуть, у мене було це надрив задньої поверхності бідра, але на той час я був молодий, у мене організм, і він більш-менш відновився. Я... Швидко загоївся? Так. Ну, я лікувався. Просто так нічого не буває, що ти просто не тренуєшся і все пройде, все одно треба лікуватися, бо наслідки залишаються. Підворачував ногу повторно, у мене в дитинстві колись я її підвертав, і в мене була тріщина, і я її не лікував. І за цього потім через 6 років я знову її підвертаю, дається не дуже сильно, але із-за того, що там була травма стара, я дуже довго відновлювався. Перелому не було, але 2 місяці я не міг вставати на ногу. А це дуже багато. Потім я важко розстрибувався, бо довго, дуже більше року я не мог повноцінно стрибати. Це основні такі, да, які за цей час були? Ну так, основні 2, а так мілких, які там вибивали мене на місяць, на 2, було ще маса. Дуже часто це коліно, ікроножні м'язи, ахіл. Все, що про стрибки якраз. Ну так, що... Професійні такі штуки. У тебе така дуже цікава хвиляста кар'єра, бо піки твоїх найвищих досягнень, вони настають приблизно раз на 5 років. Я так подивилася, я трошки зараз піддивлюсь, в тебе от... В 2007-2009 це були там юніорські і молодіжні чемпіонати. Далі, 2014 рік. Срібло в Цюріху, чемпіонат Європи, бронза на чемпіонаті світу. Це 5 років пройшло, як мінімум. Далі, наступний, Глазго, 2019 рік, ще 5 років. І потім вже 22-23 рік чемпіонат світу і Європи. Чому такі проміжки по 5 років? І як ти взагалі повертаєшся на такий топовий рівень, знаєш, коли там є якийсь такий спад, просто виходить, що ця хвиля в тебе дуже довго прям. Ну, я ті роки теж змагався. Я от минулий рік тільки не стрибнув 2.30 в сезоні, а до цього я 12 років стрибав кожного року в сезоні по 2.30. Був добре готовий, стрибнув 29, але я не потрапив в фінал, бо дуже сильна конкуренція була на той час. Як, наприклад, в Лондоні я стрибнув 29. В фінал я не потрапив, я з Джон Марко Тамбері тоді залишився 13-тим. 12 потрапило, а ми залишилися 13-ми. Ще я стрибав 29 на чемпіонаті світу в кваліфікації і був теж там 14 або 15 в Пекіні. Твої результати, вони були весь час стабільні, да? А це залежало від тої конкуренції? Так. Конкуренція, да. Тут... Слухай, я не дарма про цю стабільність так кажу, тебе ж навіть номінували недавно на титул якийсь, да? Містер стабільність від Puma, по-моєму. Ну, там я був в той рейтингу, але я не виграв. А хто виграв? Виграв той, хто був більше медійний. Я не пам'ятаю, хто там ще був. Ну, це легка атлетика? Да. Наприклад, з України? Ну, там Аня Рижикова ще була, а виграла б, мені здається, Ткачук. Ну, Ткачук теж стабільна, але, слухай, мені здається, з тобою боротися за цей титул – це реально просто марно, по факту. Аня Рижикова теж довгий час, да, вона дуже довгий час. Дуже давно. Як ти себе на всьому цьому шляху мотивуєш весь час і підтримуєш морально? Які в тебе, можливо, незакриті гештальти є ще по медалях? Ну, золота медаль якась, це точно. Так, всі золоті медалі поки відкрито. Була хороша можливість минулому році на чемпіонаті Європи виграти золото, але не допрацював. Був готовий, була можливість, але трошки не допрацював. Звичайно, хочеться медалі, але казати, що я її виграю, вже важкувато, але буду боротися. Ну, я дуже цього хочу прям. Я прям реально зараз, давайте, друзі, в коментарях підтримуємо Андрія і всі йому, знаєте, оці пальчики схрещені поставимо, щоб це сталося. Як ти сам себе мотивуєш? Зрозуміло, коли ти ще супермолодий, коли в тебе ще там за плечима 5 років досвіду, але коли вже 15, коли вже 20, як ти себе мотивуєш, чи це для тебе просто робота, чи це щось таке дуже звичне? Ну, по-перше, я люблю тим, чим займаюся, це мені приносить задоволення. А так, по життю завжди мотивація міняється.
Зараз моя більша мотивація – це мої діти, які дивляться і теж підтримують, вже болівають. Це дуже приємно чути, коли після змагань ти дзвониш їм, а вони кажуть, ми тебе бачили, болівали тут. Клас. Тебе молодшій доньці 2, да? Так, 2 рочки і 7. І вона вже щось каже? Ну, там так, в 2 рочки ще мало каже, Прикольно. але вже починає. Помахати такого, може. Папа, мама, Клас. дай. Дай медаль. Як змінилися самі змагання за цей час? З 2007 року, коли ти починав на міжнародній арені з якихось юнацьких стартів, і до сьогодні. Там якийсь розклад, організація, що саме змінилося для тебе, от прям відчутно? Ну, саме більші зміни – це відбори на чемпіонат світу та ті ж Олімпійські ігри. Раніше треба було тільки виконати там норматив. Там був А-норматив, Б-норматив для слабших країн. В даний момент це вже рейтингова система, нормативи теж залишились, але їх підняли вище, щоб потрапляли тільки ті спортсмени, які більш стабільні. Щоб була прозора, ця більш прозора система, і для цього зробили систему рейтингу, в якій можна подивитися, який ти в рейтингу, і вже далі планувати, які тобі змагання краще виступати. Плюс на які тобі можуть запросити, організувати твій менеджер, або допомогти організувати федерацію, або деякі федерації можуть навіть проплатити дорогу проживання ради того, щоб спортсмен поїхав на такого рівня змагання, щоб в подальшому Отримав рейтинг? Ну, да, отримав рейтинг і поїхав на чемпіонат світу Олімпійські ігри. Ну це прям суттєво, бо я пам'ятаю ще часи, коли там я працювала в легкій атлетиці, взагалі не було цієї рейтингової системи. Тобі особисто вона полегшила зараз задачу роботу, чи легше тобі було прямо один раз виконати норматив за сезон і не виступати, наприклад, більше? Ну, для мене в даний момент це простіше, легше, але все одно залишається конкуренція всередині країни, яка в нас є. Ця конкуренція не дає розслабитися. Все одно є чемпіонат України, на якому вирішується 90% попадання на Олімпійські ігри. А легше що? Те, що ти можеш на рейтингові? Але те, що коли в тебе є ім'я, тебе запрошують на змагання рейтингові. І там можна з середнім результатом показувати, приносити для себе більше очок, ніж на мілких стартах. Якщо я стрибаю 28, на крупних стартах я займаю більш-менш там поряд призових місць, або виграти якісь мілкі старти з результатом 2.30, то я більше рейтингу зароблю на бриліантовій лізі, ніж з більшим результатом на мілкому старті. Тобто залежить від рейтингу самих змагань? Так, самих змагань, бо кожна позиція на змаганнях приносить определенне кількість балів. Ну це таку прям цікавість вносить в легку атлетику. Це вже якісь шахи, математика, коли тобі треба подумати ще, де, куди поїхати, куди не поїхати. Поки що не всі про це замислюються, задумуються. Але в тебе є досвід. За допомогою досвіду можна легше упростити собі змагальний сезон. І тебе запрошують частіше, тому що ти вже довго в секторі, так? Так, я довго в секторі, мене знають і я є в рейтингу. А як ще самі змагання змінилися? От структура. Я знаю, що зараз дуже часто переносять найважливіші фінали на супер-супер вечір пізній. І там точно більше з'явилося камер, точно більше з'явилося медійності. На самих змаганнях для тебе глобально от відчутно щось змінилося, чи в принципі все так само? Ти собі фокусуєшся? Ну, в принципі, змагання більш-менш. То були періоди, коли вони по регламенту зменшували час для стрибків. То у нас зазвичай було там хвилина, а був рік або два, коли зменшили на півхвилини. І це вже було дуже помітно. Ну, ти не завжди можеш запланувати, що ти от після цього будеш стрибати. Бо буває друга спроба, третя спроба, коли відмовляються, переносять висоти.
і тебе викликають, і тебе півхвилини, а якщо холодно, ти вдягнутий в 2 костюмах, тобі треба це зняти, поки ти зняв, уже там 5-10 секунд залишається і в паніці стрибаєш. І дуже, це прям впливає було на нас. дуже важко, але це робилось для телебачення, щоб зменшити телевізійний час. А потім Але повернула хвилину? Потім відмінили, бо було дуже багато таких випадків, коли або не встигали, або Що для телебачення ще менш цікаво, коли взагалі не стрибнув. результати просто падали на очах на деяких стартах. Для тебе зараз спорт – це більше професія і рутина, от таке щось прям невід'ємне, як робота? Чи це залишається якоюсь такою пристрастю, хобі? Я хочу нести прапор як можна на більшій кількості змагань, щоб популяризувати свою країну, щоб люди знали і щоб була як можна більша допомога, бо часто її не вистачає. Ти можеш сказати, що в тебе змінилася ця мотивація через війну? Типу, що ти був більше сфокусований на власних результатах, а зараз оця складова, що треба прапор піднімати, вона тобі допомагає чи навпаки тисне? Тут вже є періоди, коли я спочатку виїхав, була злість якась, була на Росію, на всіх. І я перший рік за рахунок цього і змагався, воно і давало мотивацію. Але от на другий рік, навпаки, воно мене не почало давити, бо хотілося б, щоб все змінилося швидше, але воно тисне, бо хочеться повернутися додому. Бо батьківщина далеко, і я постійно перебуваю на сумках, переїжджаю, і я зрозумію, що у кожного своя історія, своя проблема, в мене така, що дітям треба розвиватися, хочеться якогось майбутнього для них, а для цього треба щось шукати, щось думати, щось вигадувати. І трошечки то був період, мені було важко, я намагався знайти шлях для своєї родини, для розвитку дітей, але в даний момент зараз ми щось вже трошки занотували, щось планами розібралися і стало трошки легше. Приблизно знаємо свій план, і мені легше почало тренуватися, готуватися до наступних стартів, тим більше Олімпійські ігри, яких треба готуватися не просто так, а повноцінно віддаватися цьому. Ти так багато відгукуєшся класно про свою родину, зараз особливо про дітей. Розкажи трошки про свою родину загалом. Скільки ти років вже зі своєю дружиною, як ви познайомилися, чи вона також зі спорту? Так, моя дружина теж займалася спортом, вона молодша за мене на 7 років. Ми вже з нею дуже довго. Це стандарт. Так, я зараз своєму чоловіку позвоню, спитаю, чи він пам'ятає. Так, ми з нею дуже багато років. З якого року важко сказати. Весілля було в 15-му, а до цього ми зустрічалися ще років 7. Ми порахували, що це 16 років виходить разом, і вона весь час поряд з тобою. Як вона тебе підтримує, як вона ставиться до твого професійного такого заняття спортом, легкою атлетикою? Чи вона якось відсторонено, це твоя робота, роби її, чи вона прям активно бере участь в цьому? Вона активно не бере в цьому участь, але вона допомагає, вона займалася спортом і вона це розуміє. Бо буває, коли дружина ніколи, і просто були друзі, які займалися теж спортом, але дружина була вне спорту, і вона не розуміла, нащо тобі ходити туди, коли тобі не платять за це гроші. Ти тренуєшся, витрачаєш свої сили, але заробіток воно не приносить в даний час.
У нас воно трошки відтягнуто, тобі треба попрацювати зараз, щоб заробити колись, а може і не заробиш нічого. Ну тобі зараз приносить. Ну так, мені приносить, для родини вистачає і ще відкласти лишається. Які І допомогти, звичайно, Україні, донатити багато знайомих, які воюють, той же Дмитро Дем'янюк. Ви змагалися разом у секторі і зараз Так. він в ЗСУ. Багато дуже легкоатлетів пішло в ЗСУ, деякі навіть загинули. У нас Так, багато да. бореться. Я знаю, що у вас дуже особиста така теж глибока ситуація пов'язана з війною. Ти сам із Херсону. Я знаю, що ти провів якийсь довгий час перший в окупації. У нас є на сайті Федерації легкої атлетики повна розширена стаття на цю тему. Я думаю, ми залишимо посилання під випуском, і ви повну версію можете прочитати, коментар, який давав Андрій. Але розкажи також для глядачів коротко, як це відбувалося, що ви пережили з родиною. На той час я не вірив, що може початися війна, і я планував, старшу я відвіз в село, а з молодшою ми планували їхати на чемпіонат України в Суми. Якраз 24 числа ми повинні були їхати. Але почалася війна. Ви були на лівому березі чи на правому? Був на правому березі, а дитина була на лівому. Ох. І за цього ми зібрали всі речі і поїхали до неї, до батьків дружини в село. Ну тоді ще не було нічого на лівому березі Херсону, чи було? В Херсоні ще нічого не було. Приліти тільки на військові частини, то біля села, там, де там була військова частина, туди ми, коли їхали, ми бачили, як прилітало. Але ми доїхали, і після нас через годину їхали знайомі знову через цей міст, і вже там були війська, там десантники висаджувалися російські, і вони не змогли проїхати. Їх розвернули. І ми за цього не рішилися їхати, повертатися в Херсон. Ми лишилися в селі і знаходилися там десь місяць, трошки більше місяця. І ця територія була окупованою? Військових там не було 3 тижні. 3 тижні там було тихо, ми іноді бачили, там танки проїжджали і літаки з гелікоптерами літали. Бо вони з Криму летіли якраз на Херсон через нас. Перший тиждень я лежав і дивився новини. І нічого не робив, не знав, що далі робити. Щоб зібрав рюкзачок на всякий випадок з речами, які мінімальні, вдруг, не знаю, там, кудись треба буде йти, воювати або ще щось. І лежав, читав новини. Потім зрозумів, що треба себе відволікати, бо важко психологічно і треба себе відволікати. І почав просто для себе тренуватися, вже робити те, що можливо в даних умовах. Тобто спорт тебе трошки включив, відволікав? Так, що для себе, не те, що для продовження спортивної кар'єри, а просто себе тримати в формі для будь-яких випадків, бо сім'ю захищати треба, а що буде далі, було невідомо. Про спортивну кар'єру взагалі я не розумів, як це можливо буде відновити далі, тренуватися на той час. І взяв лопату, вирівняв пряму в полі 100 метрів. Щоб бігати по полю? Так, щоб бігати прямі, там недалеко, зразу город був довгий, 100-метровий. Поки була ця окупація, ми там і саджали картоплю. Ніхто ж не знав, надовго це, ненадовго. Так, батьки потім виїхали, то все, що було там засаджене, залишилося в землі. Тесть мені допомагав зробити інвентар спортивний з того, що в мене там було, що в нього було. Це, він сільським господарством займався, у нього були різні колеса,
різні труби. Я зробив стійки з стовбурів дерев, закопаний в землю. Повнотіла труба була, і ми на неї її відрізали, щоб зручно було робити штангу. На неї ми вдягали колеса, там різні були колеса, і за допомогою цього можна було регулювати вагу. Там від 18, скільки вона сама важила, до, здається, 70 кілограмів приблизно, 72, щось таке. Боже, ти ще в цей момент ти робив для себе інвентар з підручних засобів, щоб тренуватися. Я не знаю, мене просто саме цей момент чогось найбільше зворушив. Це прям дуже сильно. Були такі дуги, які використовують під посадку городини під плівку. То я із них робив бар'єри. Просто в землю їх втикав і ходив, бігав. Тобто в тебе прям рутина така включилась. Це, мабуть, на стресі виявилось щось найбільш звичне таке, щось настільки вкорінене в свідомість, що прям допомагало, да? Воно допомагало? Просто і тесть був такий, він любив щось придумати, щось змайструвати. Змайструвати, і йому, може, було цікаво, не знаю точно, але він хотів мені допомогти. Ви собі знайшли таке чоловіче заняття і щось майстрували? Виїжджав, знову було два проміжутки. Спочатку ми зібралися, ми зрозуміли, що треба виїжджати з дружиною, і ми вирішили спочатку виїхати до Херсону. Ми зустрічали колону з військовою технікою, ми з'їжджали на узбіччя, пропускали її. Трошки хвилювалися, може не трошки, вже не дуже пам'ятаю як, але було два блокпости перед уже самим містом, перед мостом і за ним. А інші ми бачили, що були блокпости, але на них нікого не було. Ми проїхали їх спокійно. Приїхали в Херсон і вже потім почали шукати. На той момент вже Станіслав ніхто не мог проїхати. Плюс мені волонтер написав, я боявся, думав, хто це написав мені, що хоче допомогти виїхати. Були різні переживання, я з ним запитував, що, як, питався дізнатися, хто такий. Але я не скористався його пропозицією, але я скористався його пропозиціями пізніше. Я давав його контакти, і він допомагав іншим виїжджати. Він виявився дуже гарною людиною, ми з ним іноді переписуємося. Він сам херсонець і допомагає волонтерською діяльністю в Херсоні на той момент. Виїздами безкоштовно вивозив, багато людей вивез. Потім ми в Херсоні пробули десь тиждень, і ми знайшли в телеграмах, чатах, а знову тих же волонтерів, можливість виїхати. Там через поля, нас дорога зайняла. Ми не на Ніколаїв виїхали, а на Снігурівку, там через поля, через болота різні, десь 7 годин. Ми їхали і виїхали на нашу вже територію, проїхали 7 російських блокпостів. І тфу-тфу-тфу, вже вночі, вже після, ми доїхали до Хмельницького. Були труднощі з топливом, дизелю не було ніде, а в мене машина на дизелю. Ми ледве доїхали до Умані, до заправки, вже показувала 0, не знаю скільки кілометрів, але ми доїхали, і там було топливо на око. Ми заправилися 20 літрів, і нам цього вистачило доїхати до Хмельницька. Ми приїхали, не пам'ятаю, десь 12 часу ночі в Хмельницький. Це знову, вже був комендантська година, але нас пропустили, пояснили ситуацію. І це тоді скільки твоїй молодшій доньці було? В молодшій доньці було, чуть більше, ніж півроку. З малесенькою дитиною, а старшій 4, так? Да? 4-5? Старший 19-го. Ну так, 4-5. Да. Фу. Як ти потім повернувся в сектор?
Ти потім якось це переосмислив, типу зрозумів, що так, ми в безпеці, життя продовжується. Коли це сталося і як? Ну, от в цей момент вже стало більш зрозуміло, що в мене буде можливість виїхати, але я там місяць ще не мав дозволу на виїзд, але я тренувався в Хмельницькому, потім я ближче переміщався, бо тренер вже був в Португалії, і він з дівчатами, то Катєю Табашнік, Оксаною Окунєвою, тренувалися в Португалії. Тобто запропонували виїхати в спортивний табір, федерація, так? І в мені вже був збор зроблений, але у мене не було дозволу на виїзд. Бо я теж військовослужбовець, і я зобов'язаний отримувати дозвіл начальства свого. Це ти в Нацгвардії чи ти в Службі безпеки України? Я виїхав і через ще місяць, я виїхав 22 квітня. Я виїхав до Польщі, і з Польщі у мене менеджер купив квитки в Португалії. Більш-менш я підготуюсь на чемпіонат Європи, бо чемпіонат Європи був пізніше, в кінці серпня. Як на тебе повпливали ці події, от особистий досвід? Ти ж до того виступав чимало разів в секторі з російськими спортсменами. У тебе 100% багато знайомих з Росії. Як змінилося твоє уявлення і ставлення, можливо, до повномасштабного вторгнення і після? Дуже змінилося. Я думаю, як у всіх. Тим більше у мене є і там і родичі, з якими неможливо знайти спільної мови. Вони писали з початку війни щось, ті ж спортсмени російські, навіть деякі писали мені, але у нас зв'язок з ними зник, бо вони не розуміють нас. Як і ми не розуміємо їх. Вони бачать одне, а ми бачимо інше. Як твоє особисте світогляд твій як змінився? Я і до цього часто бував в Росії, я бачив, що в них показує на телебаченні. Я був останній раз, не пам'ятаю, в 2014-му, здається, році, у Москві. Я бачив, що в них показують. Мене не вкладалося це в голові, що таке можуть показувати на телебаченні. Я ж бачу, що у нас відбувається в країні. Це якраз революція. Да. Якраз відбувалось у нас, а від них розповідали зовсім все відбувається по-іншому. Вони розповідають про нас те, чого немає. Те, що я знаю, що відбувається в країні, не те, що я бачу по телебаченню нашому, а те, що я знав. І з-за цього я розумію, що в них в голові. Що вони з-за цього і не можуть зрозуміти, бо вони вже цим пропитані скільки років. Я думаю, це почалося не тоді, а ще й раніше. Їх готували. Як цей досвід взагалі, як це твоє нове ставлення? Досвід війни ми всі переживаємо і досі, і сподіваюся, що недовго нам лишилось його переживати. Але як це повпливало на твої змагання, на твою підготовку? Коли ти приходив знову в сектор вже після окупації, після всієї цієї історії? Була злість на всіх русських, незалежності, де вони. Плюс була підтримка, дуже сильна підтримка у світі, яка теж давала стимулу для тренування, для прославляння нашого краю, нашої Херсонщини, України у всьому світі. Дуже мотивувало і хотілося. Хотілося, щоб про Україну говорили всі. Але відношення в світі теж міняється, плюс війна не скінчується, і це давить. І та ж злість, яка була спочатку, вона мотивувала, а тепер вона більш уже пригнічує і не дає мотивації. Вже треба мотивацію шукати в чомусь іншому.
Змагання, на які треба шукати мотивацію, наближаються. Попереду в нас чемпіонат Європи, Олімпійські ігри, на які ти за рейтингом начебто проходиш, але ще треба на чемпіонаті України в призи потрапити, так? Ну і плюс треба розпочати і зрозуміти, на що я готовий. Але по тренуванням більш-менш є травми, які трошки заважають, але за допомогою масажистів, апаратів спеціальних можна трошки злегшити ці невзгоди, ці проблеми. А в тебе велика взагалі команда? От ти кажеш з тренером, ти разом стільки років, а масажисти, реабілітологи, лікарі, вони змінювалися за цей час? Чи в тебе теж все стабільно? Ні, ну цього немає. В тому році ми намагалися працювати з одним масажистом, але так у мене немає стабільного. Ми зараз працюємо я працюю з масажистом, тут є місцевий фізіотерапевт. Він і масажист, у нього є апаратура, там текари, є магніти якісь, і плюс він масує. Він більш-менш розбирається, він непоганий спеціаліст. І за це ти платиш сам? Звичайно, сам плачу з своїх коштів. Зараз співпрацюю з масажистом Марини Бех. І теж ходжу до нього. А хто ще в твоїй команді? Чи ти звертався коли-небудь до спортивного психолога? Тому що дівчата, ми поговорили з дівчатами, вони так, а в чоловіків це начебто так не сильно прямо і розповсюджено. Я ніколи не звертався, ніколи не працював, але розумію, що цього може і не вистачає. Може були б набагато більші перемоги, якщо б я міг контролювати себе, бо я в даний момент я відчуваю, але вже багато часу пройдено. Може, ще й не пізно працювати, але... Та ніколи не пізно почати. Ніколи не пізно починати, але завжди намагаєшся себе знайти відмовки, бо це робота. Це кусок роботи, який треба не просто зробити, а зробити якнайліпше. Слухай, так чи інакше, твоя кар'єра реально дуже довго вже триває. Тобі 35 років. Для стрибків у висоту це поважний вік вважається? Чи це... Так. Дуже рідко, коли спортсмени виступають в такому віці, а ще рідше потрапляють в призи. Я пам'ятаю в Ріо-де-Жанейро Олімпійські ігри, і там іспанка стрибунка в висоту, вона в 38 років стала олімпійською чемпіонкою. Так, такі дива трапляються, і, знаєш, дива вони тільки, мені здається, зі сторони, тому що за цим стоїть дуже багато років підготовки, тренувань. І це дає наснаги тренуватися та що все можливо, да. Це для тебе будуть вже, якщо, дай Бог, все складеться, 4-ті Олімпійські ігри. Але все одно ми говоримо про вік, ми говоримо про стаж. Чи є в тебе якась підстраховка, якісь думки, якась професія на стороні, якийсь заробіток на стороні? Чи замислювався ти взагалі над тим, що буде після спорту? Так, я замислювався, але це все було до війни, і в даний момент ці всі можливості забрала Росія, і на даний момент я не знаю, яке буде майбутнє. Тим більше я військовослужбовець, і в мене поки що можливість тільки одна. Продовжувати спорт. Продовжувати спорт або йти допомагати визволяти Україну. Слухай, обидва ці шляхи, вони неймовірно шляхетні, вони неймовірно патріотичні. Мені все-таки хочеться бачити тебе на п'єдесталі, бачити тебе з прапором України, і я тобі цього щиро бажаю. Я реально дуже хочу, я вірю в стабільність, я вірю в кропітку працю, і дуже приємно завжди говорити про спортсменів, які спалахують, які стають швидко популярними, швидко показують результати, особливо такі медійні, знаєш. Але мені завжди хочеться, щоб справедливість все-таки існувала, і щоб люди, які
настільки довго працюють, настільки багато свого життя покладають на спорт, отримували по заслугам. Я тобі реально дуже щиро цього бажаю. Я хочу, щоб золота медаль на мейджорах у тебе була, на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу і медаль Олімпійських ігор. Андрій, я тобі дуже дякую. Ти неймовірна людина, неймовірний спортсмен. І я сподіваюся, що сьогодні нам вдалося трошки розкрити тебе для наших глядачів. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це була легка розмова, і ми повернемося з новими героями. Дякую велике. Дуже всім вдячний. Вболівайте, і ми будемо... Україна буде завжди на висоті.